Основа святкової програми – моновистава «Ну щоб здавалося слова» за мотивами творів Тараса Шевченка. На сцені один актор, який за сумісництвом також і автор ідеї, і режисер. Знать від Бога і голос той, і ті слова. Автор вистави Микола Євтушенко розповідає, працювати над постановкою було приємно, оскільки творчістю Тараса Шевченка захоплюється давно. Де тільки міг бути Шевченко, там я ходив. І щодня я вивчував Шевченка слова. Два-три куплети це в мене як обзар з собою возив, і я вивчував. Зараз я читаю вже багато років. В військових частинах ми читали з товаришами, з просвітянами. Для вистави Микола Андрійович обрав поему «Причинна». Зазначає, твір символічний, оскільки саме з нього розпочинається кобзар. Я, коли читаю Шевченка, я бачу те, що він писав, що він малював. І я переказую те, що Шевченко нам залишив. Ніхто ніде не гомонів. Сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Після вистави у бібліотечній залі працював відкритий мікрофон. Усі охочі мали можливість долучитись до дійства та прочитати вірші Шевченка. Зараз складно говорити про те, що Шевченка читають всі. Я думаю, що Шевченка треба читати, але до розуміння того, наскільки він великий для нас, ми доходимо поступово. От ті, хто дійшли, я думаю, сьогодні будуть читати. Ті, хто не дійшли, ми їх чекаємо в наступний раз. Старанно до свого виступу підійшла Анастасія, студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Дівчина не лише обрала і вивчила вірш Хустина, а й попрацювала над образом головної героїні в цілому. Дуже давно хотіла його продекламувати, і тому дуже ретельно поставилася до цього завдання. Просто поставила собі таку мету, що я хочу розповісти саме цей вірш, і я хочу підготуватися як найкраще. І ось я підібрала музику. Хустину – це як аксесуар, атрибут до мого вірша, щоб якнайточніше передати саме події. Чигирина. По всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні. Моновистава не завершує серію заходів до Всеукраїнського дня читання вголос. Усі охочі долучитися до акції можуть завітати до бібліотеки або записати вірш і поширити його у соціальних мережах під хештегом «Шевченко звучить». Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.